Ось і прийшов цей довгоочікуваний день, якого ми всі чекали. Цей торжественний день я, Олексій Осташ, обіцяю тобі вже, Осташ Євгенії, любити тебе всім серцем. Обіцяю оберігати тебе і піклуватися про тебе. Обіцяю не обіцяти тобі того, що не зможу виконати. Обіцяю ставити твої інтереси та інтереси нашої сім'ї вище, ніж мої власні. Обіцяю витирати тобі всі твої сльози. Обіцяю, щоб цих сліз через мене було якнайменше, хіба що сліз радості. Обіцяю дбати про тебе, коли ти будеш хворіти, і поїти водичкою, як в перший раз. Обіцяю нагадувати тобі в скрутні моменти, що Бог, який створив всі зорі на небі та весь Всесвіт, допоможе тобі та нам, як робив це до цих пір. Ти мій найбільший подарунок від Бога, і я щаслива, що стану твоєю дружиною. Я не хочу обіцяти тобі того, що я не зможу виконати. Я не обіцяю, що мені завжди будуть подобатися твої ідеї, думки, рішення, але я обіцяю поважати і шанувати тебе. Я не обіцяю бути в усьому ідеальною дружиною, але в свою чергу обіцяю тебе приймати таким, як ти є, і надихати ставати тебе ще кращим. My freedom, you shine your light on me.